Понад 1500 медиків вакциновано від COVID-19 станом на ранок 17 березня. Наразі в Закарпатті працює 8 мобільних бригад, що пройшли спеціальне навчання. Ще одна на стадії реєстрації. Процес щеплення згідно дорожньої карти в розпалі. Колективний імунітет на сьогодні – це є єдиний, дієвий, це є вакцинація. Це не тот відсоток, який би нам хотілося, я говорю це відверто. Із закладів охорони здоров'я, де були проведені вакцинації, без двох керівників, які до 3 місяців перехворіли на ковід. Анатолій Пшеничний каже, свідомість закарпатських медиків занизька завдяки антирекламі, адже різні меми та історії поширюються в соцмережах, а лікарі теж люди і мають здатність вагатися. Але спостереження за реакцією на щеплення у колег добре спрацьовує, і після того кількість бажаючих вакцинуватися, як правило, зростає. Яскраві приклади – Берегівська та Мукачівська районні лікарні. Величезна частина саме закарпатців виїжджають за кордони на роботу і до родичів, і вакцинація – це свобода. І не треба боятися вакцинації. Ви знаєте, спочатку були спекуляції стосовно цієї вакцини Covishield, яка першою зайшла в Україну. Виробляється на заводі в Індії Serum Institute, який постачає вакцини до 140 країн світу, тобто до всіх країн. Декілька днів після України Covishield схвалила Канада. Канада розпочала активну вакцинацію Covishield. Велика Британія також вакцинує Covishield. Це є вакцина, яка не вибаглива до умов зберігання, на відміну від Pfizer і Moderna. Тобто вакцина є безпечною. Понад 50 тисяч українців вже щепились вакциною Covishield з початку вакцинаційної кампанії, що стартувала 24 лютого. І лише один випадок зафіксовано ускладненнями нетривалою госпіталізацією пацієнта, каже Сергій Дубров. А підвищення температури, м'язова біль, слабкість – це нормальна реакція на щеплення і свідчить, що імунна система працює на виробку захисту проти інфекції. Деякі політики спекулюють на тому, що величезна кількість ускладнень була в Одеській області, в п'ятницю був в Одеській області. 22 реакції, які проявлялися у вигляді підвищення температури, ну це не є складними ускладненнями, вони проходять після одного прийому парацетамолу, там 500 міліграм. А вакцинація – це єдиний, мабуть, шлях, ну або перехворіти, там як Бог дасть, хто виживе, хто помре. А так вакцинація – це є єдиний шлях сформувати колективний імунітет і якнайшвидше повернутися до того нашого доковідного життя. Нагадаємо, наразі в Закарпатті в роботі перший транш вакцини проти COVID-19 – це 14,5 тисяч доз, розрахований на 7250 осіб. Адже 2 дози на людину – повторна через місяць. Після медиків, згідно дорожньої карти, щеплюватимуть правоохоронців, освітян і далі. А паралельно залишками вакцинуватимуть публічних осіб, що зареєструвались на сайті Департаменту охорони здоров'я ОДА. Чиновники запевнили дефіциту вакцин.